Привіт, ви на каналі Пілігрим 79. І я хотів би вам розказати історію. Ми часто чуємо і дивимося різні фільми з такими спецефектами і нерідко оцінюючи якість. І дивлячись на ці спецефекти, ми кажемо, кіно. Вчора, відвідуючи наших поранених бійців в міській лікарні, один боєць, у нього поранена нога, і спілкуючись з ним, він розповів, що його переїхала беха. Це, мабуть, БМП або БТР, мабуть, що БМП. І він розповів, що вони брали штурмом село, і він був останній боєць, який вискочив з того БМП. І перед ним командир вискочив, він ззаді. І видно, це він розповідав, що був перший підрозділ, який вступив в бій, і зразу ж каже, прилетів постріл, і командира поранено було, і він накладав жгут, наклавши жгут командиру, але каже, були прильоти по них, і водій бехи він здавав назад і каже, просто його переїхав. І ми були вражені, то каже, як ти лишився живий? А він, розповідаючи ці всі події, він хотів посміятися з того кумедної речі, каже, тяжко сміятися, каже, 14 ребер зломаних. І каже, потім, каже, коли він вгруз у землю, це було на полі, і наш чорнозем, каже, настільки вгруз лежав, і тоді, каже, прилетів ще вог, і каже, якраз попало йому, я так розумію, 3 осколки в ногу, і він, знаєте, як той супергерой сам себе витягнув з української землі, наклав собі жгут і, каже, ледь витягнув свій автомат і залишився живий. Ми, звичайно, дякуємо Богу за збереження життя кожного бійця і молимося, щоб Господь швидко їх зцілив, відновив, оздоровив. І славимо Його, тому що лише Господь дарує такі неймовірні історії з реального життя наших побратимів, наших братів, наших односельців, земляків, наших громадян незламної України.